страшний сон для рашистів. Вони ті, хто вражає точно в ціль. У третій день листопада своє професійне свято відзначають українські ракетні війська, артилерія та інженерні війська. Наші хлопці дають прикурити гаубицями, гарматами, реактивною та протитанковою зброєю. Саме українські артилеристи у війні проти окупантів вражають більшість живої сили ворога. Це і важка техніка ординців, ворожа авіація, рашистська ППО. Коли окупанти бачать українську артилерію, накивають п'ятами. А хто не встиг, хай не жаліється. З'єднує нас спільна артерія. Чистить планету наша артилерія. А що бажають богам війни дніпряни, давайте запитаємо. Побіду – це головне – здоров'я. С Божьей помощью, что все закончилось. От всей души желаю, чтобы была победа, победа и еще раз победа. Всех благ. Победа, что ж можно? Дай вам Бог здоровья, вы найкращие. Верим в вас и чекаем всех на перемогу. Мы очень благодарны всем тем, кто защищает нам и дает нам возможность сейчас вот мирно, спокойно ходить в парке, наслаждаться тишиной, когда это возможно, растить внучат, у нас их трое. Мы им очень благодарны, низкий им поклон за это счастье, которое они нам дарят. Я бажаю нашей ЗСУ только перемоги, только вперед, все будет Украина. Слава Украине! Здоров'я, жизни, успіху. Сьогодні день ракетних військ та артилерії, їх професійне свято. Вони боронять нас, захищають. Можливо, якісь є особливі привітання саме для цих військ та й взагалі для військових. Ну що можна сказати? Вони хороші люди. І всі їм хороші. Щоб були здорові всі, крепкі, не боліли. Побіди, звісно. Мирного неба над головою і доброї, щасливої сім'ї. Перемоги. Да. Як можна скоріше. І ми ждемо їх з побідою. Здоровими, щасливими. Щоб вернулись усі свої родини. Безпечно їм служби, щоб було мирне небо над головою і захищали нас від ворогів. Нехай їм їх рідні люблять і чекають їх завжди з розпростертими обіймами. Я бажаю, щоб в них був гарний настрій. Настрій і віра в те, що ми їх підтримуємо. Вони роблять для нас дуже велику справу, щоб ми отак могли піти мирно. Попри те, що є враження, що артилерія – це щось таке грізне і погане, бо несе ніби смерть, велику смертність, завдаючи такої шкоди життю людини, але зараз наші артилеристи, вони в першу чергу на захисті українського народу, вони жодним чином не є агресорами у цій війні, вони є нашими захисниками, вони є боги артилерії, боги цієї війни, і я бажаю їм міцності, силу, духу, витримки. Слава Україні! Героям слава!